Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вітати вас на своєму каналі. Продовжую тестувати візерунки для кардигана. Це такий рельєфний візеруночок. Мені він сподобався, вирішила спробувати прив'язати, як він буде виглядати в в'язці. Дуже простий. 4 рядки рапорт і 2 петлі. Я вважаю, що він доволі таки гарно виглядає. Ну, подивитесь, як він в'яжеться, може вам сподобається. Ви самі будете потім десь його використовувати. Таким візеруночком можна зв'язати і кардиган, і шапку, і шарфік. Отаким чином виглядає виворіт. Нібито теж якийсь візерунок непоганий. Ну, це вам вирішувати, оцінювати. Подивіться, як він в'яжеться. Рапорт цього візерунку. 2 петлі, 4 ряда. Починається він в'язатись з виворотнього боку. Я останнім часом помітила, що дуже багато візерунків зараз в'яжуться. Починається перший рядок на виворотній стороні. Так, знімаю. Я набрала на спиці кратне парне число петель. Додала одну петлю для симетрії і 2 кромкові. І починаю в'язати. Перший ряд, всі петлі лицьові. Прив'язуємо до кінця рядка всі петлі лицьові, нічого тут складного немає. Другий ряд. Кромкову знімаю. Одна виворотня. Одну знімаю. Нитка за роботою. Виворотня. Знімаю. Нитка за роботою. Виворотня. Знімаю, нитка за роботою. Кромкову знімаю. Одна виворотня. Одну знімаю. Нитка попереду в'язання. Знову одна виворотня. Другу знімаю. Нитка попереду перед петлею. Знову виворотня. Нитка поперед петлею, знімаю, не прив'язуючи. І так до кінця ряд. Останній. Знімаю першу петлю, всі петлі прив'язую лицьовими. До кінця рядка всі петлі лицьові. Наступний рядок. Це вже перший ряд нового рапорту. Петлю знімаю, всі петлі лицьові. І таким чином в'яжеться цей дуже простий, але не менш цікавий і гарний візерунок. Отакий візеруночок виходить. Він такий нібито вафельний, такий собі рельєфний. Ну, мені подобається, не знаю, може я на ньому і зупинюся, але подивлюсь далі. Всім вам дякую, що ви були зі мною, що ви дивились моє відео. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати відгуки на моє відео. На цьому я буду закінчувати. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!